Великодній сніданок для біженців організували у Львові. Всіх пригощають святковими стравами. Окрім традиційних яєць, пасок та ковбасок подають і місцеві наїдки. У місті близько 500 локацій, де сьогодні годують переселенців. Дуже добре. Він вже три з'їв. Осталося 9. Шестирічний Данило смакує великодню Пасху на колінах у бабусі. Жінка з чоловіком, трьома доньками та онуком приїхали з окупованої ще 8 років тому Горлівки, що на Донеччині. Третій тиждень вони живуть в одному з львівських ліцеїв. Родина разом з такими самими переселенцями та викладачами навчального закладу приготувала святковий великодній сніданок. Капусту чистили, на салат різали. Все сподобалось. І голубці, і салат. Ми вже все спробували. Добре. Як родина, ми тут всі вже здружилися. 74-річна пані Тетяна з сином приїхала до Львова з Северодонецька. Жінка вперше святкує Пасху не вдома. За новинами з рідного міста стежить щодня. По 8 етап відбувають за день. Їм там дуже важко. Ми кожен день слухаємо новини звідти і молимося Богу. У Львівському ліцеї нині живуть 78 внутрішньопереміщених осіб з Харкова, Сумщини, Луганської, Донецької областей та Херсонщини. Тут багато дітей, жінок та літніх людей. Для них педагоги, окрім традиційних, паски, яєць та ковбаси, приготували й місцеві страви. Ми також зробили такий, нас галицьким нашим словом, цвиклі, так, бурачки з хроном. Ми маємо також і хрін з майонезом, а ми приготували і голубці. Наші батьки також долучилися, і паски, які ось тут у нас є, то все спекли наші батьки і вчора принесли нам. Сьогодні у Львові є близько 500 місць. Це школи, театри, заклади культури, де пригощають переселенців святковими великодніми сніданками. А львівські сім'ї запрошують переселенців до власних осель, аби разом розділити пасхальні страви. Це особлива Пасха, але кожен сьогодні має зробити максимум, що він може. І я щиро дякую всім тим українцям, які святкують вдома і мають можливість запросити до себе додому також. Мені було приємно, що дуже багато львів'ян запрошували господинь, разом паски пекли. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ. Марафон «Єдині новини».